Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі програма для жінок «Коліжанка» про моду, макіяж, перукарське мистецтво, кулінарію, дизайн, цікавих і творчих людей ви можете дізнатися у нашій програмі. Днями у Тернополі відбувся конкурс, у якому змагались перукарі, візажисти та майстри манікюру. Конкурс «Ексклюзив 2012» у нашому місті проходив вже вшосте і цього року зібрав 70 учасників зі Львова, Івано-Франківська, Рівного та Тернополя. Коліжанка готова розповісти вам просто зараз, як усе було. Культури Березін 17 лютого на один день перетворився на величезний салон краси. Сюди з'їхались перукарі, візажисти, майстри манікюру з усієї України. Отож, коліжанка запрошує вас на конкурс «Ексклюзив 2013». Учасники конкурсу змагались у різних номінаціях. На створення заздалегідь запланованого образу конкурсанти мали обмежений час, залежно від категорії, у якій виступали. Цього року це просто прекрасний конкурс, тому що на відміну від минулого року, хоча минулого року був такий досить сильний конкурс, приїхали ще сильніші учасники. Приїхали учасники з Рівного, з Франківська, зі Львова. Дві великі команди приїхали з Львова і з Рівного. От, і це приємно, що приїхав Франківськ. Ну, шкода, що трошечки мало з Тернополя. Але з Тернополя були сильніші люди, сильніші майстри. І в загальному майданчик конкурс не дуже яскраво виглядає. Сильний, що навіть дуже великі такі якісь, не то що суперечки, але дуже довго думає суддівська колегія, що мені дуже подобається в цьому випадку. Усі конкурсанти помітно хвилювались і, не соромлячись, розповідали, що під час виконання роботи почували себе як на екзамені. Валентині Вахнянин зі Львова хвилювання не завадило стати однією з переможниць. Коли тренуєшся, воно здається, от клеїться та й клеїться, а коли тут година і 5 хвилин, нічого не клеїться, нічого, але вийшло, все встигла. Модель Валентини Марія Лиса теж каже, що все вийшло. Дівчина прекрасно почуває себе в такому образі, тільки жалкує, що призначений такий макіяж лише для подіумів. Цей образ він призначений тільки для подіумного варіанту, тобто він не призначений для вечірок, для будь-яких інших мероприємств, які можуть відбуватися. Це суто подіумний макіяж. Суддями конкурсу «Ексклюзив 2013» були майстри з усієї України. Визначити найкращих нелегко, адже гідних першого місця було багато. До кожної номінації, як і в спорті, є певні вимоги, що потрібно робити, що не варто робити і що взагалі забороняється і які є штрафні бали. Ось тому якби це не для кого не секрет, але на це треба звертати увагу. Правда, останнім часом, можливо, це і завжди так було, дуже багато учасників, вони хочуть створити власну ідею, передати своє власне бачення, але деколи тими правилами ігнорують. Ось тому, якщо з'являються, наприклад, декілька робіт і в декількох роботах є одні ті самі помилки, дійсно дуже важко судити, тому що важко судити, коли є дуже хороші роботи, і важко судити, коли є роботи з помилками, і помилки дуже схожі. Тому що кожен учасник вважає, що їхня робота є найкраща. Ось, а нам, як суддям, треба вибрати з тих робіт, які є, дійсно вибрати кращу. От, і щоб нікого не образити. І треба зробити вибір такий, поставити такі бали для того, щоб їх можна було аргументувати. Не для того, щоб просто там сподобалася робота. Є певні критерії, по яких ми судимо, ось, і тоді ми вже вирішуємо, скільки балів, який учасник, на яку оцінку він заслуговує, скажімо так. Ось, і судити загалом завжди важко, тому що це люди, це учасники. Я теж колись брала участь в конкурсах, я сама знаю, як це готуватися, як це переживати, вести модель, якщо це особливо з іншого міста хтось доїжджав, як це тренувати, придумувати зачіску, придумувати одяг. Після того на час робити свою роботу, рука деколи дуже часто трясеться, не встигають, переживають. І після того, невідомо, буде хороший результат, а можливо буде не цілком очікуваний результат, але потім
даному випадку це є досвід. Це розраховувати, що будь-який конкурс він дає професійний ріст, як крок вперед. Тому що можна бути салонним майстром, самому себе оцінювати дуже високо і не бачити себе з сторони. Конкурси дають можливість побачити свою роботу зі сторони, побачити свою роботу на поряд з іншими роботами і реально оцінити, що кожен може, над чим треба працювати. Звичайно, для такого, можливо, не цілком добре або не цілком вдала зроблена робота, можливо, буде такою трошки перепоною на певний час, можливо, якісь будуть такі внутрішні образи, але для, навпаки, для дуже багатьох учасників такі конкурси, вони є стимулом рухатися далі. Оцінювали роботи в трьох номінаціях, тобто сьогодні це були роботи класичний манікюр, салонний, гель-лаки, покриття гель-лаками і акрилове нарощування. Тобто, на жаль, в гель-лаках і в акриловому нарощуванні було трошечки мало учасників, тому оцінювати цікавіше, коли більше учасників. В манікюрі нам було насправді дуже цікаво, тому що у нас було 6 учасників. От. Але однозначно всі майстри молодці, тому що всі, кожна праця – це праця. І якщо хтось думає, що на конкурсі приймати участь легко, то насправді це не так. Важко наважитися, важко зібратися, знайти модель, приїхати, якщо тим більше це іногородні майстри. Тобто всі молодці однозначно, що прийняли участь. І це однозначно якийсь досвід для кожного майстра, тому що він бачить, він порівнює свої роботи з роботами конкурсантів. Тобто він вже чітко бачить, що він не доробляє, які роботи сильніші, які вимоги. Ну, а так в загальному враження дуже гарне. Тернопіль дуже гарно завжди нас приймає. Я вже не перший раз оцінюю тут на конкурсах нігтьову естетику. Мені дуже подобається. Тернополянка Ірина Рожок участь у конкурсі «Ексклюзив» бере вже вдруге. Готувалась довго, адже створити образ, у якому зачіска, макіяж і одяг відповідали б усім вимогам, не так просто, розповідає дівчина. Номінація називається «Full Fashion Look», тобто модний, повний модний жіночий образ. Тут є два види роботи. Перша – стрижка, другий – тобто зачіска, там укладка. В цьому виді роботи потрібно трошки покреативити, тобто образ має бути повноцінним, гармонійним. Під час суддівства в нас є різні критерії. Основні критерії – це якість стрижки, правильність форми, чіткість ліній, чистота виконання і колір. Більшість учасників дотримувалися. Звичайно, що деяким треба ще багато працювати над собою і рости, але, в принципі, конкурс, мені здається, досить вдалий і видно ріст молодого покоління і їхньої творчості. Класичні номінації у перукарстві, коса, техніка на довге волосся та весільна зачіска цього року доповнились і номінаціями «Класичні кучерики» та «Колористика». Кожен конкурс, кожне тренування, я повторююся, Богу дякувати вже який рік, це сходинка до успіху, сходинка до професійності. Я щасливий, що так конкурс пройшов. Проходить дуже легко, дуже гарно і взагалі, ну, люкс, бомба. На переможців конкурсу чекали подарунки – це косметика, парфуми, перукарське приладдя. Та за словами організаторів, головним позитивом таких змагань є те, що майстри збираються разом і переймають одне в одного досвід, а відтак у майбутньому зможуть брати участь у масштабних всеукраїнських конкурсах.
Please don't stop the music. We'll be right back.
Сьогодні тенденції не обійшли стороною і найінтимніше у жіночому гардеробі – білизну. Нижня білизна – це річ, на яку жінки ніколи не шкодують грошей. І кожна представниця прекрасної статі відноситься до її вибору неймовірно трепетно. Про те, який стиль буде модним у 2013 році і як не помилитись, вибираючи у подарунок до 8 березня білизну, ми говоритимемо у наступній рубриці «Коліжанки». Як і одяг, взагалі жіноча спідня білизна є відображенням моди відповідної епохи. З другої половини ХХ століття жіноча нижня білизна перестає бути суто утилітарною. Демонстрація її на публіці більше не вважається чимось непристойним і поганим, а сама білизна набуває більш естетичного характеру та іноді стає майже що твором мистецтва. З усіх видів одягу жіноча нижня білизна виділяється найбільшим різноманіттям типів і фасонів, серед яких бандо, бікіні, боді, бюстгальтер, бюст'є, грація, труси, шорти, стрінги, танга, комбінація, корсет, купальник та багато інших. Білизна, перш за все, має бути непомітною, принаймні в офісі і на публіці. Манера носити під прозорою блузою бюстгальтер контрастного кольору зовсім не говорить про добрий смак. Білизна має бути одного кольору з одягом. А ще для подібних випадків є білизна тілесного кольору, яка обов'язково має бути у вашому гардеробі. Сьогодні ми поговоримо про моделі білизни, представлені у класичній та модній колекціях. В основі класичної колекції велика різноманітність моделей для кожного дня, що поєднують основи класичного дизайну, комфортні конструкції та функціональні матеріали. Колекція модної білизни створюється для кожного сезону, враховуючи модні тенденції в дизайні, матеріалах та аксесуарах. Наприклад, у колекції цього сезону ви знайдете комплекти білизни з продуманим та вишуканим поєднанням атласу, мережева, жакардового полотна, сіточки та декоративних елементів, таких як бантики, стрази, стрічки та аплікації. Незайвим буде зауважити, що кольорова гама виробів дуже широка. У ній поєднані як класичні кольори, так і екзотичні. У моделях класичні лінії із модними елементами та силуетами. Тож вибрати є з чого. Для тих, хто захотів зробити приємний подарунок дорогим людям, дамо кілька порад про те, як не помилитися з вибором білизни. Перше, на що слід звернути увагу, обираючи комплект білизни – розмір. Найпростіший варіант – просто зверніть увагу на розмір білизни, яку носить та, для котрої готуєте подарунок. Але не варто забувати, що у деяких марок розміри трохи відрізняються. Правильно підібрана білизна ідеально прилягає до тіла. Вона непомітна під одягом і не залишає слідів на шкірі. Тому при виборі комплекта варто звертати увагу не лише на його зовнішній вигляд. У білизні вам перш за все має бути комфортно. Не завадить також звернути увагу на моделі білизни, якій надає перевагу ваша кохана. Важливою складовою успіху покупки є правильно підібраний колір білизни. Чорний, білий, тілесний, червоний – кольори – класика жанру. Обравши комплект, у якому вони домінують, ви точно не помилитеся. Такі моделі не тільки продемонструють те, що у вас хороший смак, але й принесуть різноманіття у гардероб вашої половинки. Ось кілька порад, що допоможуть вам визначитися з кольором. Колір білизни можна вибирати під колір волосся. Блондинкам, наприклад, ідеально підійдуть пастельні кольори – рожевий, світло-зелений та світло-синій. А от жінкам з чорним кольором волосся – темно-синій, темно-зелений, червоний та чорний. Рудоволосим дівчатам до лиця яскраві та зухвалі кольори. Зокрема, червоний, смарагдово-зелений, пурпуровий і небесно-блакитний. Для жінок зі світлою порцеляновою шкірою підійде білизна світлих і матових відтінків. З білизною пастельних і холодних тонів потрібно бути обережним. Вони можуть зробити шкіру ще більш блідою, а форми плоскими. Занадто темна білизна буде виглядати агресивно на світлій шкірі. У цьому сезоні особливої популярності набрала досить незвична кольорова гама – пурпуровий, фіалковий та синій. Ці кольори пропонують французькі модельєри. Зверніть увагу, що італійські дизайнери, наприклад, схильні до більш стриманої гами. На зміну бежевому прийшов новий відтінок, майже ідентичний кольору шкіри – срібляста півонія. Що ж до поєднання кольорів, то тут дизайнери мудрують по-різному. Наприклад, однаково актуальні гармонійні поєднання типу сіро-рожевого, синьо-бірюзового, червоно-чорного та білизна, в якій поєднуються контрастні кольори.
мовлячи про інші тенденції, серед моделей трусиків залишилися у фаворитах стрінги, сліпи, танго і шортики. Проте зверніть увагу, що відбулися зміни у фасоні. На піку популярності – моделі з високою талією. Серед фасонів бюстгальтерів особливо популярна модель балконет. Мережево – наймодніший матеріал для жіночої нижньої білизни. Також актуальні сіточка та тканини з блиском. А от для прикраси дизайнери часто використовують рюші та бантики. Багатошаровість з ефектом прозорості – одна з найцікавіших тенденцій жіночої нижньої білизни. Моделі з обробкою з чорних контрастних мережів виглядають дуже ефектно і спокусливо. Крім того, особливої пікантності додасть декорування стразами. Надзвичайну жіночність та витонченість гарантують вставки з вишивкою. До речі, в моду знову повертаються милі легкі корсети, чарівні пояси з підв'язками і жіночі панчішки, що так вдало створюють неповторний образ жінки-спокусниці. Ще одна особливість нинішнього сезону – комбінація стилів 50-х, 60-х і 80-х років минулого століття. У колекційних комплектах білизни багато моделей з корсажем і стрічками-підв'язками для панчіх. Часто такий верх у стилі ретро дизайнери пропонують поєднувати з відкритими трусиками-стрінгами. Що ж до вибору тканини, то у моду входять такі вишукані матеріали, як оксамит, гладкий гіп'юр і атлас. Шановні телеглядачі, а наша програма завершується. Нагадую, хто хоче стати учасником Коліжанки, пишіть на електронну адресу, яка тільки що з'явилася на ваших екранах. З вами була Юлія Судомир. До зустрічі! Білизну бренду Мілавіца, а також подарункові сертифікати до 8 березня ви можете придбати у фірмових магазинах, які знаходяться за адресою вулиця Руська, 45 та в торгово-розважальному центрі «Подоляни» на другому поверсі.